З 1 листопада 2019 року до закінчення зимового періоду 2020 року заборонено вилов водних біоресурсів на зимових ямах на території Луганської області. Заборонені міста для вилову водних біоресурсів на річці Айдар являються місто від акваторія від залізничного моста села Проказане до греблі міста Старобільська і ділянка річки Айдар від скидної труби стоків об'єкту очисної споруди в селі Половинки на Старобільському районі до верхньої за течією в межі села Хоростянівка. Проводяться роботи по виявленню порушників правил рибної ловлі України. Порушення були по третій часті статті 85 КУАПа. Це порушення правил рибальства. Ну, в основному це рибаки виїжджають і ловлять на зимових ямах рибу. Восени були декілька спіймано браконьєрів з забороненими знаряднями лову. І сітки були, і крани були, і все було. Також було зловлено рибалок, які своїми діями, скажімо так, за перелов. Тобто дозволено для вилову 3 кілограми водних біоресурсів, тобто риби. То, що більше 3 кілограм, це вже грубе порушення правил рибальства. І, звісно, составляється протокол, як за грубе порушення правил рибальства. О 10 годині 15 хвилин громадянин такий-то, перебуваючи на річці Айдар в районі села Половинки на Старобільського району Луганської області, за допомогою дозволеного знаряддя лову спінінга здійснював лов водних біоресурсів риби в забороненому для лову місці зимувальній ямі, акваторія якої має межі від очисного зливу села Половинкіна до межі села Хворостянівка Старобільського району. Риби не зловив, чим порушено вимоги правил рибальства та адміністративного кодексу України.